В ефірі новини на Суспільному. Мене звати Тарас Ібрагімов. Зі мною у студії Наталя Москаленко. Вітаю! Бойовики атакували позиції українських військових на Луганщині. Журналіст Микола Семена виїхав з окупованого Криму. Житло для кримських військових. Зранку бойовики намагалися прорватися через позиції українських військових в районі Бахмутки. Один військовий загинув, трьох бійців поранено, ще двох контузило. Бій на Луганщині тривав 6 годин. Бойовики атакували в районі населених пунктів Новотошківське, Оріхове, Кримське та хутір Вільний, що поблизу Золотого, де торік улітку розвели війська українським військовим воїнам вдалося утримати позиції. А це відео поширюють окупанти. На кадрах місто Голубівка, колишній Кіровськ, населений пункт за 10-15 кілометрів від лінії, де був бій. Бачимо, як снаряди летять над житловими будинками у бік позицій українських військових. Пішов дим. Давай тайдем, сынок. Пішов дим, зараз. Отойди, пожалуйста. Да ну зараз, стой, ну стой. Ну да, не отойди, пожалуйста. На тлі загострення на Донбасі президент Володимир Зеленський скликав засідання Ради нацбезпеки і оборони. Про його закінчення деталі ранкової атаки поблизу Золотого розповів керівник Генштабу Руслан Хомчак. Після 5-ї години ранку незаконні збройні формування ОРДЛО відкрили артилерійський вогонь зі всіх систем по позиціям 72-ї і 93-ї окремих механізованих бригад. Також застосовували і калібр 152 мм. Після того, десь в районі 5 годин 15 хвилин, штурмовими групами вони здійснили спробу по трьом напрямкам атакувати спостережні пости передових позицій цих двох бригад. Ми дали адекватну відповідь також зі всього озброєння, яке було необхідно застосувати. Відповідаючи на вогонь, українські військові вбили 4 бойовиків, ще 6 поранили, розповів начальник Генштабу Руслан Хомчак. За його словами, по завершенню бою противник запросив режим тиші, аби забрати убитих і поранених. Президент Володимир Зеленський вважає вранішній напад бойовиків на Донбасі провокацією та спробою зірвати мирний процес. У нас потужна армія, провокації бувають. Армія, відповідно, сильно відповіла. Але, незважаючи на це, я хочу вам сказати, що ситуація повністю контролюється. І нашу армію, начальником Генштабу, ми впевнені, що ця провокація не змінить курс, тому що тільки сильною армією можна сідати за стіл переговорів. Курс до того, що ми йдемо впевнено, наближаємось до припинення війни і до миру. Євросоюз звинуватив бойовиків у порушенні режиму тиші у зв'язку з останнім загостренням на Донбасі та очікує, що Росія змусить їх дотриматися припинення вогню. Про це повідомив речник ЄС із питань зовнішніх справ і політики безпеки у коментарі виданню «Європейська правда». Застосування зброї, забороненої Мінськими угодами, що призвело до жертв, викликає надзвичайну стурбованість. Ці наступальні спроби збройних формувань, підтримуваних Росією, повністю суперечать домовленому припиненню вогню, яке досі повністю не дотримується, сказав представник ЄС. Незаконно засуджений окупаційною владою Криму український журналіст Микола Семена повертається додому. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала українська омбудсменка Людмила Денисова. У 2017 році окупаційна влада Криму затримала українського журналіста і звинуватила його в публічних закликах до порушення територіальної цілісності Росії. Своїми планами на майбутнє Микола Семена поділився з журналістами Суспільного. Я дуже радий, що я вирвався звідти із неволі, і зараз почуття свободи і волі переповнюють мене. Я сподіваюся, що я буду працювати журналістом як і раніше, але в зв'язку з тим, що я був довгий час на окупованій території, я не звертався до окупаційних лікарів, то в мене є
кілька проблем із здоров'ям, я маю пройти обстеження. Про стратегію деокупації та реінтеграції Кримського півострова говорили постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим Антон Кореневич та його замісниця Таміла Ташева. Стратегії деокупації Криму поки немає, але є напрацювання, сказали чиновники журналістам. В даний момент такої стратегії немає, є певне бачення щодо роботи з людьми, правової роботи, роботи з міжнародними партнерами, продовження санкційного тиску, безпекових факторів, але документу, звісно, що немає, тому що буде лише створена робоча група на базі центрального органу влади. Через певні півроку, можливо, рік такий документ буде створений. Зроблена, по суті, вже концепція перехідного правосуддя, яку ми вбачаємо одним з ключових інструментів якраз деокупації та реінтеграції. Для меня вопрос деоккупации Крыма – это личное. Так же личное, как и вот этим ребятам. На этом флаге расписались бойцы крымско-татарского народа. Бойцы, которые боролись и борются за эту страну, за эту Украину. Если кто-то не готов к деоккупации, тогда отойдите в сторону. Тогда дайте прийти тем людям, которые как раз таки готовы к деоккупации Крыма, которые найдут вот те механизмы деоккупации Крыма. И деоккупация Крыма, она должна быть обязательной, как и денацификация нацистской Германии, которая заплатила за свои преступления. И поэтому мы обязательно дойдем до этой цели. У окупованому Криму закінчилось судове слідство у справі кримського татарина Юнуса Башаріпова, якого окупаційне ФСБ звинуватило у незаконному придбанні та виготовленні вибухових речовин. Башаріпов неодноразово заявляв, що співробітники ФСБ застосовували проти нього тортури. З нами на зв'язку адвокат кримського татарина Олексій Ладін. Олексій, какові ітоги судебного засідання? Да, здравствуйте. Сьогодні закінчилось судебне слідство, як ви вже сказали. Прокурор выступил в прениях, высказал речь в прениях. Она полагала, что преступление, факт преступления доказан, но в связи с рядом медицинских документов считала необходимым назначить принудительные меры медицинского характера в стационаре интенсивного типа, а попросту говоря, психиатрическая больница для преступников. Хочу сказать, что защита полностью с этим не согласна. Прокуратура проигнорировала все те доказательства, которые представила защита. Вполне себе очевидно, по мнению защиты, что ряд доказательств, а именно биологическая экспертиза, в результате которой нашли следы Машарипова, была просто сфальсифицирована сотрудниками ФСБ, как это уже было по ряду уголовных дел, в том числе по уголовному делу Бекирова, которого я в свое время тоже защищал. У Юнуса Мушарипова просто насильно взяли биологические следы, которые, по моему мнению, потом были нанесены на те предметы, которые якобы принадлежат к Юнусу Мушарипову. Какими будут итоги, какими будут дальнейшие шаги защиты в этом деле, в деле Юнуса Мушарипова? Смотрите, сейчас объявлен перерыв для подготовки к прений защиты. 3 марта защита выскажет свою позицию, то есть поясню я, пояснит Юнус Башарипов, соответственно, о том, что состава преступления в его действиях нет, отсутствует, и ряд материалов дела сфальсифицирован. Но, к сожалению, каких-то иллюзий по поводу того, какой будет приговор, у меня практически нет. Соответственно, защита готовится к обжалованию обвинительного приговора, а скорее всего приговор будет обвинительным, и в дальнейшем обжалованию как в рамках судебной системы Российской Федерации, так и в рамках международной судебной системы. Спасибо. З нами на зв'язку був адвокат Олексій Ладін, який розповів про судовий процес щодо кримського татарина Юнуса Машаріпова. Схованку зі зброєю знайшли у Херсонській області біля Північно-Кримського каналу. Про це Суспільному повідомила речниця Служби безпеки в Херсонській області. Наразі встановлюються особи, які, можливо, причетні до його облаштування. Вчора співробітники Служби безпеки України в Каланчацькому районі нашого регіону поблизу Північно-Кримського каналу виявили схован.
зі схованки правоохоронці вилучили дві ручні протитанкові гранатомети, більше ніж кілограм тротилу та 1 кілограм піротехнічної суміші. Все це було загорнуто у поліетиленові пакети. У межах кримінального провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України, яка класифікується як незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, тривають слідчі дії. У Миколаєві 44 родини військовослужбовців отримали житло у відремонтованому гуртожитку. Це військові 10-ї морської авіаційної бригади, що до окупації дислокувались в Криму. Під час захоплення Росією військових баз на території півострова особовий склад бригади в режимі радіомовчання та не попередивши вище командування, евакуював техніку на материк. Гелікоптери і літаки перекинули під Миколаїв. У Криму залишилися тільки несправні машини. Дотепер частина військовослужбовців разом із сім'ями жила на базах військового гарнізону Миколаєва та Очакова. Перед гуртожитком вишикували 44 військовослужбовці. Поряд їхні дружини, діти, батьки. Вручає ордери контр-адмірал військово-морських сил Олексій Неїжпапа. Армія рухається вперед. Армія йде по стандартам НАТО, тому що соціальний захист військовослужбовців – це пріоритет. До нового помешкання на 2-му поверсі підіймається Олександр Панчук. В двокімнатну квартиру заходять з дружиною та донькою. Чоловіку 38 років. Служив в Очакові, де познайомився з жінкою, потім в Криму. В 2003 році став на чергу на отримання постійного житла, але не дочекались. Після анексії Криму сім'я повернулась на Миколаївщину. Ну і також продовжуючи стояти у черзі, ось построїли вже цей дім, ну і якби підійшла черга, мені запропонували, звісно, я не відмовився. В черзі на отримання постійного житла вони з родиною лишаються і надалі, адже це помешкання тимчасове, на час служби Олександра в військовій частині. Дружина Тетяна каже, невдовзі переїжджатимуть з орендованої квартири. Квартира велика, гарна, будемо купувати меблі і обживати житло. Будинок на вулиці Чайковського, 40/1, почали оновлювати в кінці 2018-го, говорить генеральний підрядник Василь Курило. Вартість робіт не називає. Каже, утеплили стіни, дах 4-поверхівки, встановили нові вікна, передбачена протипожежна система. З цих кімнат, які були одинарні, общі санузли, переділилися на квартири. Квартири тут однокомнатні, двокомнатні, квартири-студії. Варіант прекрасного виду. Все оборудовано, сантехніка, електрика, все готово, отоплення. Чоловік може заселятися і жити. У Кримському домі проходить презентація фільму «Хартлар». На прем'єрі наша кореспондентка Феріде Сейдаметова. Феріде, про що фільм та скільки людей зібралось на його показ? Так, Тарас, сьогодні у Кримському домі проходить презентація фільму «Хартлар». Перекладі з кримсько-татарської «Старі». Герої фільму – шестеро людей різного віку, які пережили депортацію. Наймолодшому – 75 років. Режисером фільму є Тетяна Сучкова. Зі слів режисера, фільм знімали у травні минулого року. А зараз прошу послухати пряму мову організаторів заходу. Маємо популяризувати такі фільми. Я сподіваюся, що в майбутньому буде все більше і більше і фільмів, і музики, і сучасних вистав на цю тему. Для того, щоб ця травма загоювалась, але щоб ми не забували про те, що переживали наші предки. Дякую, Феріде. Про презентацію фільму розповідала наша журналістка Феріде Сейдаметова. Це всі новини на сьогодні. Більше інформації на нашій сторінці у Фейсбук. Далі дивіться тему дня та новини кримсько-татарської. Гарного вечора!